Мусові смачні і дуже гарні торти – це вже свято, а сьогодні ми розкажемо, як же такий мусовий тортик може тримати форму, а допоможе нам у цьому Неллі Гречана – кондитерка. Нелічка, рада вас бачити. І свято 1 січня – це взагалі такий день, коли рік лише починається, а його хочеться почати гарно, вишукано. Ми сьогодні намагаємося сконцентрувати усі наші ідеї для того, щоб наш рік, цей перший день був просто неймовірним, дуже гарним. І от з мусів, із мусових тортиків теж можна починати його. Можна щось приготувати для ваших друзів, для ваших близьких і знайомих і зробити собі свято. Тож, Нелічка, з чого ви пропонуєте починати приготування ось такого мусового тортика? Здравствуйте, дуже рада знайомству, спасибо за приглашення в вашу студію. По суті, мусовий торт – це класичний європейський десерт, обладающий эффектным видом и необычным для традиционной кулинарии сочетанием цветов и фактур. Более того, в создании такого торта, добавив немного креатива і фантазії, можна отримати ось такий ось унікальний десерт. Ви знаєте, Нель, от такий, як у вас, я думаю, що початківець навряд чи зробить. Він настільки гарний. Спасибо вам за комплімент. Но на самом деле все не так сложно, как кажется. Ну, может, за сотым, так? За сотым разом выйдет такой? Нет, нет. Смотрите, мусс в переводе с французского означает пена, что как нельзя лучше характеризует данный продукт. Ведь взбитые сливки в соединении с фруктовым или ягодным пюре, карамелью или шоколадом делает данный десерт невероятно легким, вкусным, воздушным, буквально тающим во рту. И зная некоторые нюансы в технологии приготовления, это не так уж сложно. К примеру, чтобы получить вот такую форму, достаточно такую форму торта, нам в помощь приходят вот такие вот палочки-выручалочки. Які гарні, а дивіться, да. Вони насправді зроблені з силикону, вони легко, мабуть, потім можуть вигнутися для того, щоб дістати наш тортик. Да, все верно. Эта форма разработал ее кондитер Сергей Кулькин, знаменитый в кулинарном мире. А вы бачите, сколько сейчас всего появляется, когда кондитеры начинают работать уже не лише над выготовлением десертов, а они еще и используют и могут сконструировать разные формы. И тогда за помощью таких прилад мы можем достигнуть идеальных вариантов. И вот бачите, сделал такие и і все це використовується зараз, і це дуже добре, що є у наших кулінарів зараз, і у тих людей, які вперше приходять до цієї справи, є усі можливості, аби щоб трималося наше зроблене вже, трималося дуже довго, і щоб радувало наше око. Це ж в першу чергу зараз, до речі, тортики чи кулінарні витвори вашого мистецтва, вони перетворилися вже просто на шедеври. І коли раніше можна було просто залити, наприклад, желе і дістати з холодильника, цього було досить, головне, щоб було смачно, то зараз ні. Все, зараз підвищується. Прогрес йде вперед, тому потрібно відповідати. И такой вот торт, вообще мусовый торт, он состоит из основы в виде бисквита, начинки, самого мусса и покрытия. По технологии все мусовые десерты для дальнейшей декорации, они замораживаются. То есть мы собрали в такой форме торт, залили мусс, поставили в мороз на 12 часов минимум, и через 12 часов мы снимаем эту форму и декорируем ее с помощью зеркальной глазури или велюрового покрытия. Ой-ой-ой, стільки різних таких нових назв. Це, мабуть, такі назви з'являються лише у кондитерів, які вже знаються, розуміються на тому новому, що з'являється в вашій сфері. Бо якщо просто зробити щось таке смачненьке, ну, я не знаю, я готую, але додавати ось того всього бархат чи там глазур якась цікава, ну, це, мабуть, треба один раз спробувати, так, аби потім це все вже використовувати. Попробував один раз, это
увлекательный процесс, и уже потом сложно остановиться. Вже хочеться зробити ще краще. Нель, у вас дуже багато різних, дуже гарних тортиків, вишуканих десертів. Ми, до речі, зможемо сьогодні навіть подивитися на них, побачити, як вони виглядають. Ось, і вони теж вже вийшли на новий рівень, як то кажуть. Це вже той щабель, який може досягти кондитер з досвідом. Тобто досвіду треба багато. Звісно. Аби витягнути і правильно розкласти форму, це перше, щоб витримати усю технологію виробництва, це друге, так? І щоб потім доправити, донести його вже до тих людей, які будуть це їсти і куштувати, це теж такі три складові, які потрібно виконати від початку і аж до самого кінця. І лише тоді ваші тортики, ваші десерти будуть мати такий вигляд, як от зараз ви принесли з собою. Він блискує, він новорічний, він сніжний, да, такий гарний. А от такі от блискітки, це що таке? Блістки – це пищовий кондурин і пищовий глітер. Він продається в кондитерських магазинах, також можна купити в інтернеті онлайн в кондитерських магазинах. То есть ничего сложного, просто на готовый тортик обдуваешь этими блесточками, и он вот так вот замечательно блестит. А мусові тортики, вони надзвичайно смачні. І ті люди, які слідкують за своєю фігурою, переважно використовують ось такі мусові десерти. Тому що мус, він може швидко виходити з вашого організму, довго не затримуватися. Це не той торт, який довго перетравлюється, так? Там, де є борошно і є дуже багато різних жирів, які змішуються, то тут, ну, можна сказати, що вони можуть бути навіть дієтичними, так? Можна і так сказати. На даний момент прогрес йде вперед, і багато технологій приготовлення мусових тортів. Є торти, які делаються на основі грецького йогурту, сметани нежирної, які делаються на основі білка і фруктового пюре. Без цукру зовсім. Да, замінителі сахара. Тобто варіантів на даний момент множество. До речі, можна навіть зробити муси і веганські, так? Да. Пісні, да, муси. Це, да, теж зараз, да, широко використовуються. І люди, які не можуть за якихось причин їсти вершки, наприклад, тваринного, да, походження, то, звичайно ж, вони можуть використовувати і такий варіант. Да, все вірно. Сейчас даже такое новое направление. Некоторые кондитеры, к сожалению, у нас в Украине я их мало встречала, за рубежом их больше, которые специализируются направление именно на веганских десертов. Но то, что я вижу на картинке, это очень аппетитно и вкусно, и очень красиво. Так, хочется съесть. Звичайно, якщо людина цим займається, то, мабуть, результат, да, повинен бути. Да. Так? А, да, від чого залежить стабільність нашого десерту? Стабильность десерта зависит от многих факторов, начиная от влажности в комнате и заканчивая качеством продуктов и технологией приготовления. То есть нельзя нарушать технологию, температурный режим. Ну, наприклад, от ви дістаєте вершки з холодильника, да, так? Зараз от треба, щоб люди на свята таки запаслися смакотою, да, так? Да. Що їм треба мати в холодильнику? Для того, щоб зробити, ну, найпростіший десерт. Щоб зробити мусовий десерт, наприклад, ну, це сливки, обов'язково жирністю не менше 33%, але 30% теж зійде, головне, не менше. Можна йогурт, фруктове пюре. Ну, теж жирні, так? Теж жирні? Чи ні? Йогурт? Ні, 10%. Грецький йогурт можна взяти. Це яйця, какао, миндальна мука. Ага, ось так. Да. Ну, це вже, я вам скажу, забаганочки. Тому що так борошно, звичайно, є, мабуть, в кожному домі. А якщо це буде борошно миндалі, наприклад, там, чи кокосове борошно, там, чи ще якесь, да, інше, то це вже, як то кажуть, на такий смак більш вишукає. На самом деле, смотрите, унікальність мусових тортів
их можно собрать по своему желанию. То есть, если у вас есть мусс и несколько начинок, вы можете по своему вкусу собрать торт. И если вы положите в него бисквит по вашему рецепту, это будет вообще супер. Угу. Поэтому миндальная мука, в принципі, і не обов'язково. Так, ну тобто все може бути, можна використовувати те, що у вас є, але да. Там, от ви казали, температурний режим, вони повинні бути холодними, так, вершки, щоб краще збити? Да, смотрите, сливки, коли ми взбили до нужного состояния, мы обязательно их ставим в холодильник, чтобы они остыли до 4-5 градусов, чтобы в процессе взбивания у нас они нагреваются, и при определенной температуре молочный жир начинает таять, плавиться, что негативно влияет на тортик. Ну, якраз ось такі тортики ми можемо бачити зараз, такі вишукані, гарні, створені або з різних кольорів, або в одній гамі. Нелі, а як вам от входить в думку зробити той чи інший десерт? Чи ви якось, можливо, вже розумієте, що от рожевенький – це для дівчинки, там синій може бути на якесь свято, там, не знаю, якщо це в білих тонах, то це теж якось пов'язано з чимось, це якісь можуть бути події чи що? Звісно, при заказі десерта я з заказчиком обговорюю, что это за праздник, для кого будет этот торт. Это будет торт просто на семейный ужин или как подарок дорогому человеку. А вы вдома готуете? Ваши родные уже, мабуть, наелись десертов. Вам для ваших родных тоже хочется сделать что-то смачненькое? Да, конечно, хочется. И вот 30 числа у моей дочки день рождения, я уже вся в процессе, подготавливаю этот шедевр, то есть для родных мне тоже очень приятно это делать. Так, ну зрозуміло, тобто ви готуєтесь, ви все це робите, якщо ваші рідні знають, що мама може зробити дуже гарно, то тут вони бачили багато чого. Якщо можна здивувати людину, яка не знає, то це одна справа, а вони, мабуть, вимогливіші до вас, да, бо вони хочуть щось таке особливе. А я бачила от серед вашої підборки і такі дуже темні, аж чорні торти. А з чого вони готуються? Да. Кстати, черные торты – это мои фавориты, я их очень люблю, эту любовь привела дочка к черному цвету. На самом деле они очень эффектные. И делаются все тортики, красятся в велюр, добавляются пищевые красители, окрашиваються і покриваються тортики. Угу. То есть, Нелі, але ж, знаєте, зараз хочеться чогось такого натурального. Якщо, наприклад, ми можемо взяти, ну, смородину, наприклад, так, зробити такий легкий рожевий відтіночок, нам буде цього достатньо? Чи все ж для стабілізації краще використовувати барвник? Ну, смотрите, смотря для какого покриття. Якщо велюр, то здесь, да, ми используємо тільки пищеві красителі. Якщо це зеркальная глазурь, то есть глазури, которые делаются на фруктовом натуральном пюре. Угу. І вони теж підійдуть, і такі глазурі, і будуть тримати форму, да, і все буде, да, так, як треба, да. Ніхто не побачить різниці. Да, покриття, воно просто відповідає за внешній вид торта, за його стабільність і то, що тримає торт, відповідають продукти, з якого зроблений торт. А я, знаєте, скільки бачила ваших робіт, ну, взагалі того, що ви пропонуєте, це, ну, я не знаю, мені здається, що це вже вищий пілотаж, як то кажуть. Рівнесенькі такі, покриті якимось просто дзеркальним покриттям, можуть, як ви цього досягаєте? Чи ви прокручуєте їх якось потім? Чи, ну, що, зараз багато є засобів? Да, зеркальна глазура, якщо ви хочете зробити вдома, достатньо зробити в домашній условиях погружным блендером. Если это в студии кулинарной, и практически многие шефы, они используют специальные эмульсионные блендеры,
которая главная задача зеркальной глазури – сделать ее без пузырей, без воздуха. И существуют такие блендеры, которые вот делают это вот просто идеально. Ви знаєте, Нелі, ну, якщо мати це все вдома, то я не знаю, скільки, який же набір посуду треба для того, щоб зробити десерти. Скільки у вас інструментів? На даний момент много. Потихоньку мой кухонный инвентарь домашний уменьшается, рабочий расширяется. Начинала я самый первый инструмент, который я купила в задумке, когда мне захотелось сделать муссовый торт, это были весы и кухонный термометр. Ось, що найважливіше. Да. Без цього ніяк. Ну, взагалі ніяк. В кондитерці точний вес – це перше правило. Угу. Вот і якщо там на око кажуть, ну, не підійде все. Нет. А що може статися, наприклад? Десерт буде нестабільним. Ну, нельзя сказати, к примеру, если мы в рецепте берется 3 яйца, да, каждое яйцо разное по весу. Вы каждое яйце переваживаете? Ну, как бы внутренность яйца, да. Ага, разбиваете, сважили, и только после того вы можете додавати їх. Да. Да, до могу рецептів. З ними работать. Це жах. Насправді це добре, звичайно, але я просто собі уявляю, як в домашніх умовах, коли ти розумієш, що тобі треба 3 яйця, наприклад, кожне там, не знаю, по скільки грамів може бути? Ну, 20 грамів, ціле яйцо, грам 50. Грамів 50, да. Ну, середнє, так? Да, 50 да. грамів. Все, ви його зважуєте, це яйце, 50 грамів, а друге яйце у вас трошки менше. І ви розумієте, що, ага, ну, може трошки менше. Вот, ні, для цього і потрібні веси. Тобто, це все не так, насправді. Не два яйця вам треба, а вам треба... Нужно 30 грамів, к примеру. 30 грамів, трошки від коупали, від жовтка, від білка. Да. І потім використовувати. Ось такі от реалії, да. А ви трошки змішуєте, ну, потім для того, щоб отримати. Да, також обов'язково нужен міксер, блендер погружний і, ну, плита елементарна. Угу. Тому що, ну, многі продукти нужно некоторые подогревати. Так, ну так, сказати, звичайно, для того, щоб все добре з'єдналося, наприклад, то, звичайно, що все це потрібно зробити. Ви принесли з собою ще, ось я бачу, дві форми, це теж цікаві такі варіанти. Вот это вот очень интересная форма, это авторская форма. Ее создатель Динара Косько. Это талантливейшая девочка, она с Харькова. Ничего себе. Она, да, эта девочка с Харькова, она благодаря своим формам и своему кулинарному вот, образованию, она знаменита, наверное, во всем кондитерском мире. Ничего себе. Так да. У нас украинцы, бачите, уже відомі на весь самом світ. Деле в Украине очень много талантливых девочек и в Харькове, и в Киеве, у которых я училась, и которым я еще мечтаю попасть на мастер-классы. Ничего себе. Да, и ну, вот, это одна из моих самых любимых форм. Тортики очень красивые получаются в ней. И, честно, я дуже рада, що наша країна багата такими талантами. Ви знаєте, Нелі, ми теж раді, що є все ж і в нашому місті теж люди, які вміють створювати шедеври. І це добре, бо кожна людина собі обирає свій шлях, їй хочеться вдосконалюватись обов'язково. І ось використовуючи і інструмент, і просто своє вміння, і талант. Найголовніше – талант. Тут треба розуміти, що ти робиш, для чого ти це робиш, вкладати туди все, що в тебе є зусилля, це і наснага, і головне – це бажання зробити так, щоб ваш, наприклад, десерт був найкращим. Так? Щоб люди, побачивши його, здивувалися і зрозуміли, що тут може бути не лише смачно, а ще і вишукано, дуже гарно. Тому хочеться побажати вам успіху, щоб все вдавалося, щоб не лише десерти, щоб все в вашому житті було добре. Нель, і насправді, якщо є таке бажання вчитися далі ще більше, то нехай буде так, щоб вам приносило це задоволення. Спасибо большое. Це на самом деле
самый главный критерий. Все должно приносить удовольствие, и от этого я получаю огромное удовольствие. Мне очень нравится, когда люди реагируют на мои десерты, когда они перезванивают и благодарят меня. И просто радостно от того приносить вот какую-то частичку добра в каждый дом. Нелечка, ну що ж, вітаємо вас теж з Новим роком. Спасибо взаємно. Щоб нехай цей перший день, він буде лише початком того найкращого, що може бути у кожного з нас. Хочеться, щоб справді вихідні вдавалися, щоб цей весь рік був насиченим лише позитивними подіями, щоб ми з вами пережили усі негаразди і йшли лише вперед до своєї мрії. Тож зустрінемось вже у понеділок о 13:30. До побачення.